Привіт, друзі! Часто ви мене запитуєте щодо такого як депортація. Як її скасувати? Якщо в мене вона вже сталася, мене депортували, в мене якісь є проблеми з законом, що мені робити, як з цим всім буде. Ну я не займаюся скасуванням депортації, я не вникаю в цю тематику, тому, на жаль, я не можу допомогти. Але. На цьому ютуб-каналі своїми відеороликами я намагаюся це передбачити, тобто пояснити людям, що так робити не можна, щоб, наприклад, депортації або ув'язнення або штрафу не було. Ті, хто слідкує давно за моїм ютуб-каналом, вони є підписані на нього. Ви теж можете підписатися, щоб знати більше, поставити лайк і в коментарях, написати своє запитання або своє побажання. То ті люди знають, що так і так робити не можна. От і сьогодні я хочу вас познайомити з двома статтями українського законодавства, які вам допоможуть зрозуміти, що вам буде, якщо ви, наприклад, порушите закон як мінімум на кордоні з підробленими документами, або що світить людині за ухиляння від мобілізації, який термін ув'язнення або якогось штрафу, або ще чогось, що загрожує. Отже, перейдемо до першого стаття 358. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів, використання завідомо підробленого документу карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів, доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 2 років. Тобто будьте свідомі, якщо ви, наприклад, собі купили якийсь документ, щоб перейти кордон, переїхати кордон. І цей документ є підроблений. А якщо ви заплатили гроші і в когось там, в якогось там дяді купили не знаю запрошення, зробили свій паспорт чи ще якийсь документ, то дуже велика ймовірність, що це є підроблений документ. І на кордоні, якщо про це виясниться, будуть проблеми. Дуже багато чоловіків зараз хоче виїхати за кордон, але не можуть у зв'язку з тим, що зараз є військовий стан і є обмеження виїзду чоловіка від 18 до 60 років. І вони шукають шляхи обходу цього. Тобто шукають, яким чином можна зробити такі документи, щоб їм можна було виїхати. І от тут якраз ця стаття дуже чітко прописує, що за це може бути, якщо на кордоні вас такими документами зловлять. А таких людей ловлять. І це виявляють. І вони потім мають проблеми. Наступна стаття номер 336. ухиляння від призову за мобілізацією. Ухиляння від призову за мобілізацію карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Я завжди за те, щоб закон. Дотримувався і якщо в законі є вказано і ви це порушуєте, то ви порушник закону. І я просто інформую про те, що вам може загрожувати за таке чи інше порушення закону, там, наприклад, за підроблені запрошення в Польщі чи за нелегальну роботу в Польщі, чи за перетин кордону нелегально. За все це є якісь певні покарання. Чому про це взагалі говорю? Та бо дуже багато від вас останнім часом запитань, яким чином проїхати до Європи, якщо я підпадаю під мобілізацію. Ну я вам не можу такого сказати ніяк. Якщо ви це робите, то ви порушуєте закон. А я би радив цього не робити. Рекомендував би цього не робити і не порушувати закон. Друзі, сподіваюся, що ця прослухана інформація вам допоможе не порушувати закону і потім не бути покараним. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Обов'язково підписуйся на цей ютуб канал, лайкай і коментуй. Слава Україні! Україна 100% переможе!